Почалося засідання сесії зі звіту голови районної ради Ярослава Шукаля. Звітував про роботу ради протягом року. Оцінили ще увагу приділялося соціально-економічного розвитку району, підвищення добробуту жителів району, збільшення дохідної частини районного бюджету, недопущення заборгованості, забезпечення своєчасної виплати заробітних плат в бюджетній сфері та забезпечення своєчасної виплати реалізації заходів щодо охорони навколишнього природного середовища. Відзвітували і про зміни до районного бюджету, а також говорили про те, які субвенції від держави надходили у район протягом року. За підсумками 11 місяців спостерігається перевиконання дохідної частини загального фонду районного бюджету на 45%, а це більше 900 тисяч гривень. Кошти вирішили розподілити на освітні потреби, охорону здоров'я, розбудову спортивного майданчика. Це програма управління національної поліції на Закарпатті, 10 тисяч гривень. Це програма СБУ, 10 тисяч гривень. Програма редакції на Закарпатті, ЗІРКА, 20 тисяч гривень. І це розправа освітніх дітей та молоді, 15 тисяч, це гроші на заробітну плату на рекламу. Питання про скасування мораторію на експорт деревини із району стало найбільш обговорюваним. Депутати, звісно, проти такого рішення. Надіслали прохання і до Верховної Ради, і до Кабміну, і до Президента, аби у жодному разі не погоджували таке скасування. Позаяк наразі у районі дедалі більше рубають дерева незаконно. А якщо ще й кругляк вивозитимуть, залишаться взагалі без лісу. Взагалі я відстоюю переробку лісу всю в нашому районі. Тому що якщо зараз дозволити вивоз кругляку, то ми за якийсь короткий період часу залишимося без лісу. У нас і так виникає проблема з паленими дровами для населення. Загалом голова районної ради озвучив найважливіші рішення, що ухвалили депутати у ході засідання сесії. Це забезпечення життєдіяльності району, це зміни до районного бюджету. Головне питання. Головні питання про підтримку інвалідів, ветеранів праці, які досить такому соціально незахищеному стані. І взагалі всі питання, які сьогодні розглянуті, стосуються життєдіяльності нашої Березнянщини.